Одеським обласним адміністративним судом була винесена ухвала на підставі акту, підписаного фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій. Адміністрація Одеського національного медичного університету завжди з великою увагою ставиться до питань безпеки життєдіяльності. І було прийнято рішення для забезпечення безпеки наших мешканців, переселити їх з гуртожитків до іншого гуртожитку, який відповідає сьогоднішнім нормам та вимогам ДСНС. Я Лоза Олександр Олександрович, студент 5-го курсу 2-ї групи Одеського національного медичного університету. У зв'язку із недотриманням правил протипожежної безпеки наш гуртожиток був визнаний непридатний для подальшого перебування там студентів і закритий сьогоднішнім завтрашнім числом. І проте нам була надана можливість переїхати у гуртожиток. Ми сьогодні там були, знаємо, був ДК, ми все оглянули. Кімнати мають надлежащий стан, побут, я всім задоволений. І дякую, що університет допомагає нам з переїздом. Ми розуміємо, що цей непростий час, воєнний стан, ми маємо бути разом. Дякую. В даний час триває процедура переселення. І відповідні підрозділи університету найближчим часом розпочнуть відновлювальні відповідні роботи із залученням кваліфікованих фахівців. На даний час силами спеціалістів Національного медичного університету створена робоча група, яка буде виконувати завдання по проведенню ремонтних робіт у будівлі гуртожитку. До складу цієї групи буде залучено фахівців за напрямками електрики, сантехніки, загальнобудівельної роботи. Забезпечення заходів пожежної безпеки окремо заплановане залучення відповідальних фахівців. Відпрацьований план виконання робіт з орієнтовним терміном проведення та відповідальних осіб. Наше головне завдання – створення належних, але не менш важливо, безпечних умов проживання у гуртожитках.